Виробництво студії «Ксілам». Творчий задум Мерка Дюпонтевіса. Художники Орор Дамант та Еммануель Флорі. Композитор Вінсан Арто. Режисер Філіппе Відаль. Де ти, Флупалу? Гидотне озеро. Автор сценарію Фабьєн Лімозен. Солдати, доповідайте. Здається, ми загубили його слід, капітане. Не так голосно. Зараз не можна здаватися. Мій радар не обманює. Ціль близько. Тут дуже близько. Бачу ціль. В атаку! Куди він дівся? Вогонь! Обережно, хімічна зброя! Солдате, усе гаразд? Мене поранили! Іди без мене! До зустрічі, невдахи! Ігри закінчено, малий. Готовий скупатися? Ви не можете! Я маю право бути замурзаним! Ну ж, бо, Брайане, попрощайся з брудом. Ми вже достатньо нанюхалися. Мої вітання, солдати. Місію на стражі чистоти виконано. Брайану потрібне гіп-гіп! Ура! Ура! Ви бачили, котра година? За 10 хвилин відбій, усі по ліжках. О, ні. Капітан Мед повертається додому після кривавого бою. Ну все, режим очікування, солдати. Вас зрозумів. Кінець зв'язку. Тобі не здається, що тут тхне дохлою собачатиною? Так. Твоя правда. Дивно. Мабуть, це ще сморід від Брайана не вивітрився. Чудовисько! Куди ти? Та що це з тобою? Дивись, куди преш. Балакуча видра? Я не видра, я Койпу. І мене звати Вальдо. Привіт, Вальдо. Пробач мого кузена. Він подумав, що ти чудовисько. Це ви тут монстри. Через вашого замурзаного друга мій ставок тепер брудний. Я бездомний і прошу політичного притулку. Твій ставок забруднений? Я знав, що Брайан не чупара, але не думав, що аж настільки. Ми відповідальні за те, що сталося, і маємо щось зробити. Твоя правда. Ми про все подбаємо завтра, а тим часом пошукаємо тобі місце для ночівлі. Ні. Я спатиму тут, інакше я про все розповім Флупалу. А ви знаєте, як він ставиться до забруднення? Гаразд, усе гаразд. Він може лишитися. Що за шум? Тривога, це Ігнасіо. Час спати, смердить дохлою собачатиною. Це Ліза коси помила. Молодець, Лізо. Гаразд. Гасіть світло і щоб ні звуку. Так, Ігнасіо. А хто це був? Наглядач. І він не фанат тварин, що вміють говорити. Це правда. Я вмію говорити і іноземними мовами. Французькою «бонжо», іспанською «буенос діас», кролячою, жаб'ячою. А це що за мова? А це мій живіт. Помираю з голоду. Печива чи малинового морозива? А що іще ти їси?
Ой, у мене корчі, мені потрібен цукор. Дайте цукру. Гаразд, ми принесемо тобі морозива. Підйом, лежебоки, я добряче виспався. І добряче хропів. Ну ж бо, проводіть мені екскурсію. Ти не можеш піти у такому вигляді. Це сам. Чудова місцина. Тихо, не висовуйся. Кузини, може зіграємо у м'яч? Новенький? Як тебе звати? Його звати Свен. Це наш шведський приятель. Привіт, Свене. І мій, де? Вау! Яка екзотика! Ще пак. Гаразд, я на вас розраховую. Побачимося. А вже ж без нас не починати. М'ячик, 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 м'ячик. Ніякого м'ячика. Ми повинні очистити твоє озеро, аби ти повернувся додому. Не хвилюйтеся. Простіше простого. Очистити озеро має бути... Не просто. Міста в очок. І це все Брайан. Його шкарпетки такого ж кольору. Флупалу, пробач нам. Це наша вина. Ми про все подбаємо. І як ми це зробимо? Пропустимо воду через носовичок? Правда, це безнадійно. Ну гаразд, пішли гратися з усіма. Стривай, у таборі був очисник води. Ми за мить очистимо увесь ставок. Чудово! Так, чудово. Тепер у мене болить голова. А можна я хвилинку тут полежу? Гаразд. А поки ти відпочиваєш, ми візьмемо очисник води. Думаю, Ігнасіо не заперечуватиме. Ні. Благаю, він нам просто необхідний. І не треба скилити. Директриса все одно не погодиться. Ну, звісно. Очистити озеро – чудова ідея. Ну, а я що казав? Це очисник води? Але це неможливо. Так, це дивно. По-моєму, це саботаж, і я знайду винуватого. Жах. Спершу вкрали запаси шоколаду, а тепер цей саботаж. Що, мій шоколад? Це ж катастрофа! Я негайно викликаю поліцію. Цікаво. Мете, треба дещо перевірити. Гидота. Хочеш скуштувати? Це не болото, це шоколад. Ти це бачила? Всесвітньо відома співачка поголила голову. Попався! Полонений! Він ненормальний! А ви нечесно грали. Ні, Свине, це було останнє. Крім того, вони з нами не грали. Чудово. Отже, у мене бонус. Круто. Ми його позичимо. До зустрічі. Так, я виграв. Вальдо, голова не болить? Значно краще, дякую. Є і погані новини. Очисник зламався, і на його ремонт підуть місяці. Ні, доведеться покинути ставок і лишитися тут назавжди. Який сором. Не хвилюйся, ми знайшли спосіб очистити твій ставок. Антизабруднювач. Цю рослину виростив сам в Лупалу. Додаємо у воду і прощай забруднення. Мерсі. Дякую. Головне, не загуби. Ми принесли усе, що знайшли у лісі. Чудово. Зараз же спробую. Не збираюсь я чистити свій ставок. У таборі надто добре.
Бувай, антизабруднювач, який же як мітливий. Ей! Що, Вальдо, годуєш мурах? Сподіваюся, вони люблять трив'яний чай. Мене обікрали. От поганці. Годі, ми усе знаємо. Ти сам забруднив свій ставок шоколадом і влаштував саботаж. А ви не зможете довести? Сквіку. Ідеально. Ти зламав зуба, коли гриз сосну. Тебе піймали на гарячому. Правда, зізнаюся. Я це придумав, аби жити з вами. З нами? Та годі, Вальдо, ти ж Гойпу. Чому ти хотів жити з людьми? Хіба ти не маєш друзів в лісі? Ні. Хто дружитиме з Гойпу, що не вміє плавати? Так, це правда. Я народився зі зламаним кігтем. І незважаючи ні на що, я так і не навчився плавати. Я навіть старався триматися подалі від ставка, аби з мене не сміялися. Я безнадійний. Нікчема. Ти дуже милий, Сквіку, але ніхто не поважає Койпу, що розмовляє людською мовою. Вальдо, думаю, ти можеш ощасливити усіх мешканців долини. Справді? А тепер повтори. Гриб. Шампіньйон. Чудово. А тепер послухаємо ведмедя. Усі разом? Гаразд, давай. Та не соромся ти перед класом. Так про що я? А, точно. Гриб. Шампіньйон. Твоя правда, Лізо. Незабаром усі ми станемо двомовними. Так? Але на це знадобиться час.